Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «У деталях». І сьогодні ми підсумовуємо політичний тиждень разом з народними депутатами у нашій студії. Від фракції «Самопоміч» присутній Семен Семенченко. Пане Семене, я вас вітаю. Доброго дня. І від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» позафракційний Юрій Бублик. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю студію Ради. Давайте почнемо з найгучнішого і водночас найсуперечливішого рішення Верховної Ради за цей тиждень. Я маю на увазі реструктуризацію валютних кредитів. Пане Семене, згідно з інформацією на сайті Верховної Ради, ви були відсутні на голосуванні. Як сприйняли таке рішення своїх колег? Ну, я считаю, что вообще ситуация с валютными вкладчиками достаточно позорная, потому что все это время эту проблему, как горячий пирожок, перекидывали из фракции в фракции, на этом пиарился все, кому не лень. На самом деле президент несет ответственность за руководителя Национального банка, которого за Гонтарева, и давным-давно уже нужно было либо сказать, что мы никак не будем решать эти вопросы, люди сами как бы виноваты, если он так считает, и мы никак не будем им помогать. Либо должны были найдены быть какие-то решения этой проблемы. Сейчас я думаю, что этот закон заветируют. Значит, и после этого я ожидаю от президента Украины, как и, в принципе, я думаю, все остальные депутаты, по его законодательной инициативе, которой он пользуется достаточно часто, внесение соответствующего законопроекта. Тобто якогось вирішення цієї проблеми, якщо не такого, як вирішили депутати, так, то якогось іншого. А вообще вчера это была история, когда наша фракция в знак протеста против позорного голосования там по некоторым вопросам, когда у нас, я думаю, что даже Клюева, наверное, могли бы мобилизовать в Раду, чтобы ОПА-блок дал необходимые голоса, просто хотели подставить под вкладчиков, сделав так, чтобы несколько голосов не хватило, потому что фракции нет. Но я думаю, что это тактика, а стратегически президент Украины должен, я думаю, внести ясность в этот вопрос, ожидаем от него информации. Пане Юрію, вы підтримували это решение? Так, звичайно, 6 депутатів свободівців підтримали законопроект щодо реструктуризації боргів позичальників. Я гадаю, він до президента не дойде, цей законопроект, тому що вже сьогодні пішли інформаційні вкиди, що був порушений регламент, було зафіксовано кнопкодавство під час цього голосування. Відповідності до регламенту голова Верховної Ради зобов'язаний буде поставити цей законопроект на переголосування, і з результатами переголосування він не набере необхідної кількості голосів. Тобто та радість, яка вчора висловлювалася під стінами Верховної Ради України від позичальників, які до пізнього вечора там стояли і вимагали таки ж врешті-решт ухвалити довгоочікуваний закон, на жаль, не справдиться. Тобто, вчора радість, сьогодні звинувачення у популізмі. Як ви сприймаєте таку критику? Все є в нашому житті, тим паче в житті української політики, відносним. В той час, коли давали мільярдні суми на реструктуризацію банківської заборгованості, замість того, щоб укріпити фінансову ситуацію в державі, банки цими грошима погралися у валютні спекуляції, чим провалили грошову одиницю. Ну, це недолуга позиція Національного банку України. Поділяю колегу, відповідальність несе голова Національного банку, це прерогатива президента. Рано чи пізно дійсно цю проблему треба вирішувати, тому що мова не йде про позичальників, які брали гроші для відкриття бізнесу, для відкриття казино, для придбання яхт, дорогих шуб і так далі. Мова йде про позичальників, які брали кредити під іпотеку, під заставу нерухомості. І на сьогодні знаю сотні прикладів, коли люди до мене звертаються, кажуть, ми брали 30 тисяч доларів, придбали квартиру, виплатили 30 тисяч доларів, але грошей не хватило, бо там тіло кредиту і відсотки. От, забрали квартиру, і ми ще 30 тисяч доларів должні. Оце така наша кредитна політика. Звичайно, банки своє повернули, це йдуть надприбутки банківської системи. В цій ситуації потрібно, щоб держава виступила арбітром. Три сторони повинні понести солідарну відповідальність. Позичальник, бо він, позичаючи гроші, ніс певні комерційні ризики. Банківська установа, яка на цих позиках отримувала надвеликі відсотки прибутки, і держава, яка била себе в груди і казала, та ми все зробимо, щоб курс долара ніколи не впав, що не відповідало дійсності. І відповідно цю відповідальність треба розподілити солідарно між позичальником, між фінансовою установою і між державою. Пане Семене, ваш колега говорить про спільну відповідальність. На кого лягали оці 95 мільярдів, які вже підрахували згідно з того закону, який був прийнятий? Ну, я думаю, що ні сенсу там сейчас считать, что и как. То есть закон явно, судя по этой информационной кампании, не будет реализован. Но, кстати, остается еще один вопрос к господину Шокину и к его предшественникам. Где, собственно, эти
владельцы банков, почему они за свои игры, так называемые, вообще-то за свои злочины не ответили. И абсолютно я считаю справедливым, что сейчас в Раде идет сбор подписей за отставку генерального прокурора, потому что явно система только имитирует эту ответственность. Поэтому я думаю, что не стоит обвинять кого-то в популизме, тем более популизм в переводе означает, что мы предполагаем, что государство и правящая элита не особо прислушиваются к мнению обычных украинцев, не особо считаются с их интересами, и кто-то начинает эти интересы защищать. Это и есть в переводе популизм, я не вижу в этом ничего плохого. Это гораздо лучше, чем совершение преступления и воровство. Вчера Рада еще раз показала президенту, что это его сфера ответственности, поэтому я не думаю, что нужно считать сейчас, на кого эти лягут деньги там и так далее. Ти не менше ви вважаєте, що банки заробили достатньо і сьогодні вони також мають розплачуватися за ту ситуацію, яка є? Я вважаю, що рівень їх відповідальності, міра їх відповідальності повинна бути встановлена чоловіком, який несе непосередньо відповідальність за Національний банк теж, за прокуратуру, бо що це його вертикаль, і ми чекаємо це законодавчу ініціативу від президента. Тобто, якщо всім важко, то крім наказання винних, то це повинно лично всіх. Но с другой стороны, просто брать деньги и отдавать тем людям, которые брали кредиты, там, ну, скажем так, недовольная масса людей, которые кредитов не брали или их вернули. Поэтому решение должно быть именно таким, гибридным. То есть должны быть и банки выплатить, и государство на себя что-то взять, ну, какую-то часть списать, возможно, посмотрим. Пане Юрію, ваша політична сила сповідує такі націоналістичні ідеї. А чи не варто було б взагалі заборонити валютне кредитування з огляду на таку нестабільну ситуацію в країні? Для чого видаються ці кредити, а потім з'являються такі значні проблеми? Це було б логічно, але наскільки мені відомо, це ініціатива ще Арсенія Петровича Яценюка, коли він керував Національним банком в часи молодого Яценюка. І він переклав відповідальність за валютні ризики на позичальників. Є там певні інструкції. Я гадаю, ці документи будуть оприлюднені найближчим часом. Звичайно, погоджуюсь з вами повністю, що в Україні є національна валюта, і держава повинна підтримувати рух національної валюти всередині нашої держави. Іноземна валюта повинна використовуватися при зовнішньоекономічних зносинах. Всередині держави повинні бути кредити, позики, оплати, все в національній валюті. Пане Семене, а ви підтримали б таке рішення? Ну, я думаю, що це логічно. У нас просто це не єдиний примір того, що в інтереси беруться в голову угла банків, крупного капіталу, а не звичайних людей, а не економіки країни. Тобто це явно було рішення видачі валютних кредитів, це було вигідно тоді, в тому числі і банкам, тому що вони себе гарантували від інфляції. И так далее. В принципе, это не единственный пример, когда пренебрегают именно интересами Украины, возьмем вот взаимоотношения, например, с оккупированными территориями. Там тоже учитываются основные интересы бизнеса Ахметова, бизнеса Таруты, вот этих всех предприятий, которые там остались. Мы, по сути, снабжая эти предприятия, государство снабжая их сырьем, мы способствуем созданию квази-государств на Донбассе. А здесь нужно было подходить, конечно, с точки интереса государства. Вот когда наше правительство научится это или следующее действовать в интересах Украины, я думаю, масса этих проблем уйдет. Цікава думка пролунала сьогодні в парламенті, що за такими гучними рішеннями, як вчорашнє, намагаються затягнути процес чи взагалі зірвати питання нового закону про місцеві вибори. Зокрема, пане Юрію, представник «Свободи» Ільєнко нагадав сьогодні про цей закон. Які негативи ви вбачаєте, якщо його буде зірвано? Ну, це крок назад, а не крок вперед. Багато нарікань і зауважень до того закону про місцеві вибори, який ухвалений у першому читанні, до якого подано силу силен поправок. Але це в будь-якому випадку краще, ніж чинний закон про місцеві вибори, за яким у 2010 році масові фальсифікації були, зловживання, де партія регіонів левову частку рад позаводила свою більшість. Це прописано в коаліційній угоді. Є конституційна більшість, 302 голоси, всі карти в руки правлення коаліції. Хай виконують коаліційну угоду, ухвалюють цей закон. 6 голосів депутатів «Свободи» всі будуть за, незалежно від його якості, але наголошую на тому, що він кращий, ніж те, що є. Пане Семене, у вашої політичної сили дуже багато зауважень до нового закону. Чи будете ви голосувати за нього і за яких умов? Ну, однозначно, мы должны в этом законе предусмотреть, во-первых, что выборы на Донбассе проводиться до полного освобождения территории и контроля на границе не будут, потому что у нас есть большие опасения, что с целью
скажем так, умасливание противника, как вот Чехословакия делала в 1938 году, и чем это закончилось, известно, собираются пойти и на эту уступку. Тем более, что сепаратисты заявили, что они в октябре собираются эти выборы проводить. Второе, мы не должны ограничивать участие малых партий, потому что вот эти информация о том, что участвуют в выборах только те, кто имеет осередки на большей части территории, это абсолютно неправильно. Но я думаю, тут уже договорились. То есть и однозначно закон должен быть лучше предыдущего. Только я не совсем понимаю, почему мы должны довольствоваться малым. То есть все заявляли о приверженности демократическому европейскому пути развития. Давайте максимально сделаем его демократическим европейским. Но это, понимаете, часть политических сил хочет заморозить свое присутствие, сделать так, что независимо от уровня доверия, который к некоторым политсилам упал очень сильно, все равно они получили желаемое представительство. Будут в ход идти админресурсы, сейчас пытаются там с бюллетенями сделать так, чтобы можно было махинировать. А для нас это вопрос принципиальный. Поэтому Самопомню четко заявила, что если здесь будет то же самое, что и с законом про прокуратуру, тогда мы будем советоваться, уже начали этот процесс со своими избирателями по поводу нашей целесообразности нахождения в этой коалиции. Потому что если эта коалиция, как вчера показывали, на которую ОПА-блок привлекается и все вот эти бывшие регионалы в тот момент, когда кому нужно, тогда эта коалиция называется «Клептократическая Украина». А сьогоднішній недосконалий текст закону про місцеві вибори – це все ж таки краще, ніж старий? Так, но я не совсем понимаю, почему наша земля сейчас, которая фактически, наша страна, которая полита и кровью небесной сотни, и сколько людей погибло на Востоке. Сейчас пришли в движение вот эти вот люди, которые спали все эти годы. У нас есть вариант, как в 2004 году при Ющенко, когда был большой кредит доверия, шагнуть вперед очень сильно. Почему мы должны довольствоваться малым кроком? Я думаю, что те люди, которые хотят оставить все как есть, мы не должны им давать такую возможность. Лучше брать уже по максимуму делать. І одна з найкращих норм цього закону – вибори міських голів у два тури. Ця норма відсікає гречкосіїв, цукородавців, що зараз масово пішло. Потенційні кандидати готуються до виборів до 25 жовтня. І масово на місцях, в обласних центрах будуються знову лавки, майданчики, даються подачки. Ну, з однієї сторони, це і класно, де б так людям політики ще й здавали, як напередодні виборів. А з іншої сторони... Так, але не є правильним. А з іншої сторони, ця норма відсіче. Бо якби двотурові вибори були в Києві, ніколи б Чернівецький не був мером. Пане Юрію, питання... Я ще хотів би уточнити щодо непроведення виборів на окупованих, анексованих територіях і в зоні конфлікту. Це можна прописати у постанові Верховної Ради про призначення чергових виборів в Україні. Одним рядочком, що в Україні призначаються вибори на 25 жовтня, дія цієї постанови не поширюється на окуповані, анексовані території і зони конфлікту. Ви ж знаєте, що у нас в нужний момент, ну я так шутливо немножко, може в Раді пропасть світ, либо не добратися голосів, либо там ще щось. Поэтому... Не вистачить часу. Да, лучше уже сейчас начинать за это воевать, потому что мы видим, в каком направлении все это движется, к сожалению. Пане Юрію, питання місцевих виборів тісно пов'язане і навіть залежне від розпочатої децентралізації. Чи вже встигли ви побачити той текст, направлений президентом до Верховної Ради, змін до Конституції? Ну, ті зміни до Конституції, замість оголошеної децентралізації, моє бачення суб'єктивне, посилюють президентську вертикалі. Мова йде про повноваження префектів. Так, посилюють його повноваження щодо взаємин із місцевим самоврядуванням, коли без будь-яких пояснень, будь-яке рішення може блокуватися. Це є неправильно. Хотілося побачити реальної децентралізації, щоб люди на місцях, я беру от сільський край, де я народився, виріс і проживаю, люди в селі не можуть розпорядитися клаптиком землі за межами населеного пункту. Бабуся повинна їхати оформляти документи, які стоять тисячі гривень, для того, щоб вирішити питання сінокоса за межами населеного пункту, їхати в Держземагенцію. Яскравий приклад на території мого виборчого округу, сусіднє село, 27 свердловин нафтогазових і сільський бюджет не отримує ні копійки грошей. Розбиті дороги, екологія нікудишня, онкологія і так далі. Оце елементи децентралізації. Віддайте людям повноваження на місце. Дайте право реєструвати договори оренди земельних часток паїв в сільських градах за певну плату. Аграрії це роблять у Держземагенції за 300 доларів з договору, якщо не помиляюся. От, ну, такі розцінки там неофіційні. От, то встановіть офіційну плату в сільський бюджет. Ці ж гроші підуть на освітлення, на ремонт доріг, на ремонт дитсадка. От. Це було правильно. І таких речей, я перелік можу скласти, 10 позицій, які не потребують
витрат з державного бюджету надвеликих, але наповнять місцеві бюджети. А люди потім самі визначаться, їм об'єднуватись, не об'єднуватись, на яких умовах об'єднуватись. Поряд із добровільним об'єднанням, яке регламентується законом України про добровільне об'єднання територіальних громад, є чудовий закон про співробітництво територіальних громад. В Європі широко розвинене міжмуніципальне співробітництво, де декілька громад домовляються, спільно утримують басейн, спільно утримують круту музичну школу, спільно утримують, от, будучи відряджені, склад солі для посипання доріг в зимовий період. 40 громад об'єдналися, в складчину утримують, тому що був перед цим прецедент, що в зимовий період був дефіцит, комерція звинтила ціни, і вони вимушені були надлишково витрачати з місцевих бюджетів. Вони вирішили цю проблему таким чином. Тобто тем для співпраці дуже багато. А в першу чергу потрібно провести децентралізацію, це віддати повноваження і відповідно фінанси на місце. Пане Семене, а ви бачите загрозу того, що президент ще більше контролюватиме владу на місцях, замість того, щоб віддати її? Так, я вважаю, що в цьому проєкті заложені умови для все-таки дальнейшої возможности узурпации власти, то есть она явно разрушает равновесие всех ветвей. Напомню все-таки, что у нас парламентская президентская республика, и чрезмерное усиление в данном случае, оно возможно только в исключительных случаях. Я вижу вообще, что сейчас практически ни одно из обещаний, которое давалось, сейчас не реализовано. То есть в частности в борьбе с коррупцией прокуроры у нас выпускают людей, которые не вносят подания на арест. У нас абсолютно ни один чиновник не привлечен пока к ответственности. И поэтому говорить еще об усилении этой вертикали, пока вертикаль вот эта и военная, и правоохранительная не дала никакого результата, это достаточно опасно. Потому что всегда возникнет соблазн решать вопросы критики силовым путем. Мы уже это проходили с любителем страусов. Ну, я думаю, что он не сразу стал любителем страусов. Это была эволюция некая. Я не хочу второй эволюции. Поэтому при всем уважении к президенту и к его инициативе мы будем выступать против такой редакции. Ну и хочу сказать еще, что давать прерогативу даже просто одной строчкой какой-то области преференции дополнительные, то есть как вот Донецкая, отдельный закон, да, я тоже категорически... Чи бачили ви якусь особливість? Я думаю, что я вижу просто, куда все это идет. То есть мы видим и в законе про выборы, как это прописано, мы видим вот намерение власти все-таки идти дальше не просто мирным путем, а идти, сдавая наши позиции. Я, к сожалению, не верю в Минские соглашения, как и многие, кстати, европейские политики. Поэтому я думаю, что это не надо сдавать наши позиции. Мы будем выступать за внесение своих правок во все это дело. Это будет непростой процесс. Я не думаю, что найдется 300 голосов на все это. И, кстати, еще один вопрос. Президент... Тут треба буду шукати компромисс за всеми. Ну, компромисс однозначно. Или это будет очень такая сумасшедшая мобилизация всех. То есть, я думаю, Клюев тогда точно приедет голосовать. Ну, еще хочу сказать, что очень интересно, что по Минским соглашениям представители так называемого оккупированной части Донбасса должны принять участие в процессе наработки этих изменений до Конституции. Я думаю, и президент сообщал, что эти люди принимали в этом участие. У меня было предложение все-таки, чтобы люди эти были только те, кто проживал на оккупированных территориях, а потом защищали Украину. Потому что иначе это звучит как оскорбление для переселенцев и наших бойцов. Або кто выехал, они же також мають право визначати долю цієї території. Они не понимают, почему, если они поступили как граждане, они были со своей страной, не оставались на оккупированной территории, то почему должны получать преференции другие люди? В общем, все должны быть тут равны. Все территории. Пане Юрію, а с каким статусом погодитесь вы? На сьогодні поряд із посиленням президентської вертикалі, які пропонуються в проєкті Конституції, Верховній Раді, на моє переконання, потрібно терміново зініціювати процес ухвалення закону України про імпічмент президента. Мова не йде про прізвище, я не хочу бачити ще одного Януковича. Якби на час Януковича діяв закон України про імпічмент, або чітко було в регламенті прописана процедура імпічмента, я вам скажу, і тоді партію регіонів, коли в президента кришу знесло в Януковича, готові були б запустити механізм імпічмента. Не було б кровопролиття, не було б Майдану, не було б можливої війни. А так, такого механізму немає і на сьогодні. Я ще раз акцентую увагу, я не говорю про прізвища. Хто б не був президентом, Порошенко, Сидоренко, Петренко, це тимчасова величина, тимчасова посада. Сьогодні цю посаду одна людина займає, завтра інша людина займає, але такий механізм стримування у суспільства, у Верховної Ради України повинен бути. Бо сьогодні ініціюють питання скасування депутатської недоторканності. Всі за, всі політичні сили йшли
за зняти депутатську недоторканність. Але тоді руйнується баланс стримування і противаг у суспільстві, в українському політикумі. Бо я тоді маю великі сумніви, як буде знята депутатська недоторканність, я чи мій колега Семен можуть не доїхати до Верховної Ради України. Бо в нас знайдуть зброю, наркотики чи ще щось в машині, розумієте? Суди залишились ті самі, вони ж не реформовані. Прокуратура та сама, міліція та сама. Ось в чому є загроза. То якщо знімають з одних, треба знімати... Тому що в цих ситуаціях є загроза, система не змінилась, а система здатна породжувати нових Януковичів. Ось в чому біда. Тому це стримування... Ваша думка щодо статусу, можливого статусу Донбасу в новій редакції Конституції? Ну, це... Це ганьба для української влади іти на зустріч пропозиціям терористів, пропозиціям країни-агресора, країни-окупанта. Луганська і Донецька область нічим не відрізняється від моєї рідної Полтавської області. Вибори повинні проходити кругом однаковісінько, але на окупованих територіях, відповідно, вони пройти не можуть. Ми їх там проведемо, коли звільнимо ці території від окупанта. Все, пане Семене, а що з виборцями? Я так розумію, що на цих виборах вони впливу на їх результат не матимуть. Ті, хто проживають на окупованих територіях. Я думаю, звісно, поэтому нельзя їх проводить. Ну, як можна під дулом автомата вірити в якийсь демократичний вибір? Ні в якому випадку нельзя. Давайте розглянемо коротко і інші важливі питання, які приймала цього тижня Верховна Рада. Під впливом підприємців була відкоригована норма про касові апарати. На вашу думку, пане Юрію, чи зняти це питання і чи не прийдуть підприємці за півроку знову під Верховну Раду? Ну, по великому рахунку, на сьогодні знищувати малий і середній бізнес – це взагалі гріх в умовах такої економічної кризи. Навпаки, треба створювати всі преференції для розвитку малого і середнього бізнесу. Це ті люди, які є самодостатні, які завтра не підуть на біржу праці до держави з протягнутою рукою. Це ті люди, які створюють робочі місця. Тому вводити, зарегульовувати їхню діяльність от, в цих умовах категорично не можна. Але поряд з цим хотілося б акцентувати увагу, що малий і середній бізнес несе найбільшу загрозу олігархічній владі. На сьогодні, на жаль, у нашому уряду багато міністрів, багато членів уряду представлені як представники великого олігархічного капіталу. А малий середній бізнес несе загрозу олігархічній владі, тому що малий середній бізнес по великому рахунку зробив одну, другу і третю революцію. Це проблема вирішена була цього тижня? Я не гадаю, що вона вирішена, вона більше відстрочена. Відтермінована. Пане Семене, ви згадали за прокуратуру, це рішення також розглядалося цього тижня. Чи вдалося зберегти незалежність антикорупційного бюро і хто врешті-решт призначатиме його очільника? Ну, я думаю, что Надин был не самый, конечно, лучший вариант, но не тот, который предлагался в самом начале. То есть там очень важно, чтобы комиссия, которая назначает антикоррупционного прокурора, она не контролировалась органом, который тот же Валентин Наливайченко, когда встречался с нашей фракцией, метко обозначил злочинное угрупование, то есть его дословные слова, бывшего керівника СБУ. И очень важно, чтобы это не узурпировали также только большие фракции коалиции. То есть необходимо, чтобы все имели четко, ну, все фракции, все там депутатские группы, какие-то доступ к этой комиссии, чтобы можно было действительно верить, что не просунут в нужный момент своего человека, который просто похоронит всю идею вот этого бюро. Ну и вокруг этого, конечно, разворачивались такие очень серьезные баталии. Голосовали, по-моему, раз 6 или 7. Все время не хватало голосов, все время мы там не успели. Еще есть потенциал, то есть уже Гройсман запустил много кратких выражений в зал. Есть потенциал, это я уже буду думать полно. И, ну, конечно, отстоялись, что могли, но в том числе из-за этого был вот этот демарш с выходом вместе с... В генерального прокурора забрали вот это выключенное право вплыву? Ну, тот вариант, который предлагался в начале, он был гораздо хуже, скажем так. Чим той, що прийнятий у підсумку. Да. Пане Юрію, закон про національну поліцію, ваша характеристика, чи поверне він довіру громадян до правоохоронних органів? Ну, це дещо краще, чим те, що є, але чи поверне довіру, тут систему потрібно змінювати в цілому. Головне – розірвати оцей порочний зв'язок. От для чого і створюється антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура. Для того, щоб, правильно, як Єгор говорив, от, щоб керівник антикорупційної прокуратури міг заарештувати або якесь звинувачення пред'явити генеральному прокурору, його заступникам. До того часу, поки це замкнуте коло ми не розірвемо,
выхода я не бачу. Я могу привести пример. Вот, например, наш комитет по национальной безопасности и обороны с февраля месяца расследует ситуацию, сложившуюся под Дебальцевым, когда мы оставили свою территорию, погибло много людей, было оставлено много техники. И несмотря на все наши попытки, мы до сих пор не можем собрать информацию от начальника генерального штаба. Я, ну, честно говоря, не представляю себе такую ситуацию в другой стране, в той же там, США или в Европе. Мы сейчас вынуждены обращаться в Генеральную прокуратуру с заявлением. Будем инициировать создание следственной комиссии, и я не исключаю того, что не секретные материалы будем передавать, наверное, каким-то европейским комиссиям, соответствующим органам США, потому что наша отечественная система, которую, к сожалению, не забрал с собой, убегая Янукович, сейчас не хочет какой-то ответственности. Это система круговой поруки. И наша главная задача нынешнего парламента – эту поруку разорвать. По цим справам сьогодні на брифінгу ви заявили, що вони, по суті, блокуються. На якому рівні, яким саме? Смотрите, у нас есть история Іловайська, которая была расследована тимчасовой слідчей комиссии предыдущего парламента предыдущего созыва. Там четко было сказано, что в основе всех наших поражений лежат системные ошибки в организации обороны страны. Там же было констатировано, что администрация президента и генеральный штаб блокируют весь доступ к расследованию. То есть милиция, то есть МВД дали показания, Нацгвардия дали, пограничники, а они закрылись. И сейчас президент посещает наш парламент, посещает парламент глава Еврокомиссии, а начальник генерального штаба у него все время нет времени, даже во время затишья. То есть я думаю, что ему дали команду не встречаться. Думаю, что это блокируется на уровне администрации президента. Мы много можем сделать для внутреннего единства коалиции. Но есть вопросы, которыми мы не готовы жертвовать. Это прежде всего справедливость, это жизни наших людей. И это самое главное. Нам нужно сделать выводы из наших ошибок, общих ошибок, которые были в военное время, иначе мы не станем сильнее. Поэтому будем блокировку разбивать с помощью, в том числе, привлечения политиков Евросоюза и США. Саме на комитете было принято такие решения? Какие будут подальше кроки? Это решение принял я непосредственно, потому что 4 месяца вместо 10 дней идет расследование. Мы брали на себя право и обещали обществу за 10 дней в феврале разобраться. К сожалению, по причине нехватки, непредоставления нужной информации, по причине обмана, эта ситуация не разрешилась. Поэтому мы поставили себе последний срок. На комитете приняли решение рассмотреть этот отчет на следующем заседании через 2 недели. А я взял на себя обязательство, в случае, если этого опять не произойдет, принять вот такие вот шаги. Я подготовил постановление, подготовил заявление в прокуратуру, подготовил несекретные документы для европейских политиков. Все это будем рассматривать на фракции и ждать результата. Мы должны быть едины в коалиции, но мы не должны брать на себя обязательства по сокрытию преступлений. Ваша оценка нового закона про национальную полицию? Ну, наша проблема, в общем-то, не в законах, наша проблема в их выполнении. Я согласен полностью с коллегой, это действительно шаг вперед. Посмотрим, как он будет реализовываться. Но в результате такой баталии и двух разных подходов к этой проблеме получился некий такой гибрид. Но я так доверяю Кизгуладзе. Надеюсь, ей будут даны рычаги для реализации этого закона. Она расценивает, ну, что были результаты 4-5 лет. Вот есть ли у нас эти 4-5 лет, это вопрос. Пане Юрію, і до закриття цієї сесії залишається все менше і менше часу. Я так розумію, що питання номер один поки що це закон про місцеві вибори. Які ще питання мають бути вирішені от в ці останні дні? Питання, які посилюють обороноздатність нашої держави в умовах війни, питання, які посилюють соціальний захист військовослужбовців і членів їх родин, питання економічного характеру, в тому числі питання кредитних валютних позичальників, то багато питань. Закон про вибори. Пане Семене, які Верховна Рада повинна розглянути. На оцей можливий останній тиждень, які закони мають бути прийняті? Ну, звичайно, в першу чергу вибори. Вибори місцеві, тому що без зняття блока, ми отримаємо, ну, блока на прийняття цього закону, ми отримаємо достатньо печальні результати по виборам, коли зайде опять мафія. И увеличить свое присутствие оппозиционный блок партии регионов бывшая. Ну и хотелось бы все-таки голосование за закон про тимчасовые следствия комиссии. Он, кстати, открывает дальнейший шаг к пути к закону про импичмент президента. У нас не должно быть неприкосновенных людей, все должны быть равны перед законом. А у тех депутатов, которые не являются частью системы, которые полны энергии и желания все-таки все это ломать и строить нормальное государство, должны быть рычаги. Это и есть закон про тимчасовые следствия комиссии. Будем стараться его принять. Закон про местные выборы, ваша думка, не удастся зірвати его в загалом? Я думаю, что не удастся, но в какой редакции он будет, это неизвестно. Потому что, видите, в нужный момент привлекаются оппозиционный блок, привлекаются все депутаты. То есть... Пане Юрію, ви сподіваєтеся, що вибори все ж таки будуть за новим законодавством? Надія є. Надія помирає останньою, але шанси невеликі. Ну, моє бачення.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що підсумки політичного тижня ми робили разом з народними депутатами Семеном Семенченко і Юрієм Бубликом. Залишайтеся на парламентському і далі.